В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. 17 серпня населені пункти Одещини будуть розподілені по карантинним зонам з розповсюдження коронавірусної інфекції. Як працює Ізмаїльський перинатальний центр у період карантину, дізнавалася наша знімальна група. Низький рівень щеплень від дифтерії, чи є загроза захворіти? Вітаю вас! Розпочинаємо наш випуск новин зі статистики захворюваності на COVID-19. Станом на 9 годину ранку 17 серпня зафіксовано 1464 нових лабораторно підтверджених випадків захворюваності на COVID-19. За увесь час 2089 летальних випадків, понад 48 тисяч пацієнтів одужало. В Одеській області вже 5062 випадки захворюваності. В Ізмаїлі, за інформацією міського голови Андрія Абрамченка, в інфекційному відділенні центральної районної лікарні з підтвердженим COVID-19 – 3 особи, з підозрою – 7. У Дунайській обласній лікарні – 76 пацієнтів, усі з підтвердженим COVID-19. Під наглядом на дому з підтвердженим діагнозом – 56 пацієнтів та усі контактні – 136 осіб. За повідомленням Кабінету міністрів, 17 серпня населені пункти Одещини будуть розподілені по карантинним зонам з розповсюдження коронавірусної інфекції. Таке рішення прийняла Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій на позачерговому засіданні. Червона зона – Біляївка, помаранчева зона – Миколаївський і Саратський райони, жовта зона – Одеса, Ізмаїл, Білгород-Дністровський та ще декілька районів Одеської області. У зв'язку з цим у місті знов заборонено робота нічних закладів після 12-ї години. Такі епідемічні рівні встановлюються на 14 днів. Вагітність і пологи вважаються знаковими періодами в житті кожної жінки. Наразі у зв'язку з пандемією коронавірусу у пологових будинках жорстко дотримують усіх запобіжних заходів. Про це нам розповів заступник головного лікаря Ізмаїльського перинатального центру Людмила Петрівна Велікова. Вагітність і пологи вважаються найзначущими періодами в житті кожної жінки. І природно майже всі переживають, як буде протікати поява на світ малюка в період пандемії. За словами лікарки перинатального центру Велікової Людмили Петрівни, пологи протікають як звичайний час. Проте жорстко дотримуються всі запобіжні заходи. Основне – це оберігати здоров'я в період виношування дитини і лактації, а також максимально захистити новонародженого. В условиях карантина у нас введені ограничительні мероприятия. В першу чергу – це масочний режим. Второе, на этапе приемных отделений, а у нас два приемных отделения, первое и второе, организованы пропускники, где пациента, прежде чем перед поступлением, осматривает медперсонал, измеряет температуру, меряет сатурацию, расспрашивает эпиданамнез, выясняет эпиданамнез. И только в случае отрицательных, при нормальной температуре, при отсутствии жалоб, при отсутствии эпиданамнеза, пацієнт поступает на стаціонарне лечение. Людмила Петрівна також зазначила, що Ізмаїльський перинатальний центр приймає іногородніх мешканок. Проте існує деякий ряд умов. Все иногородние жители, жители с районом эпидемически неблагоприятных, поступают к нам на стационарное лечение только с результатами обследования на коронавирус. Когда у них есть подтвержденный результат отрицательный, они поступают к нам на лечение. Інфекція COVID-19 не є показанням для негайного переривання вагітності, якщо у матері немає інших ускладнень. Час і спосіб допомоги породіллі буде визначатися в індивідуальному порядку, відповідно до стану матері, терміну вагітності і акушерських умов. В Ізмаїльському перинатальному центрі для жінок з ознаками ГРВІ або коронавірусною інфекцією створені окремі палати. Если женщина поступает с температурой, какая-то подозрительная, у нас есть специально отремонтированный изолятор, так называемый, в котором она рожает, и она там находится до выписки из стационара. У багатьох пологових будинках України після введення карантину заборонили бути присутнім під час пологів всім, крім медперсоналу. Але спеціальної постанови про заборону партнерських пологів не було. Проте існують деякі рекомендації щодо обмеження контактів в лікарнях. Что касается партнерских родов, многие женщины задают этот вопрос, потому что Министерство здравоохранения и Национальная служба здоровья
сообщила, что партнерские роды они не запретили и партнерские роды разрешены. Но учитывая то, что достаточно большие риски, поэтому партнеры к нам попадают на роды только с результатами отрицательного исследования на COVID. Если он приходит и у него отрицательный результат на руках, пожалуйста, мы не запрещаем. Возможно, присутствовать мужу, маме, сестре, любому партнеру на родах. Точно так же и это относится и к посещению. Результат на COVID отрицательный, посещения не запрещены. Потому что в первую очередь мы должны думать о других женщинах, которые находятся в нашем лечебном учреждении, о новорожденных дітях і о своїх сотрудниках. У Ізмирському пологовому будинку працює багатопрофільна команда, яка щодня забезпечує не тільки правильний догляд та безпеку своїх пацієнток, а й самі дотримуються всіх норм санітарної гігієни. Сотрудники, прежде чем прийти на роботу, ежедневно теж проводиться осмотр, опрос сотрудников, измерение температуры. Это проводит каждое заведующее отделение в своем отделении, и только тогда все сотрудники допускаются к работе. Вагітним та новоспеченим батькам лікарі рекомендують з особливою уважністю ставитися так само і до свого здоров'я. Навіть при найменших підозрах вимірювати температуру і в разі її підвищення звертатися до лікаря. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. В Україні низький рівень вакцинації від дифтерії. З'являється ризик виникнення великої кількості випадків цієї інфекції. Яка ситуація в Ізмаїлі та районі, яких мір профілактики слід дотримуватися, щоб не захворіти, розповіли спеціалісти відділу лабораторних досліджень. Дивіться далі. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, від дифтерії та правця вакциновані менше 70% дітей, а рівень охоплення щепленнями серед дорослих ще нижчий. Ситуация с дифтерией не очень благополучная. Каждый год по Украине, это на сегодняшние дни, ежегодно, каждый год регистрируется до 10-15 случаев заболеваемости дифтерии. Это в условиях, ну, скажем так, недостаточного охвата вакциной, но более-менее, скажем так, на 75% в последние годы охват прививками населения против дифтерии составлял в общем 75%. При низьких рівнях щеплень проти дифтерії з'являється ризик виникнення великої кількості випадків цієї інфекції. В Ізмаїлі та районі ситуація з щепленнями більш-менш стабільна. Проте через коронавірусну пандемію певний час тенденція йшла на зниження. До початку епідемії коронавірусної інфекції неплохо пішла ця прививочна кампанія в місті і в районі. Учитывая вот эту ситуацию с коронавирусом, с ограничением посещения, плановым посещением лечебных учреждений, конечно, на сегодняшний день тоже привита выполнение плана прививок, ну, можно сказать, в два раза снизилось. Взагалі дифтерія – гостре інфекційне захворювання дихальних шляхів. Важливо своєчасно діагностувати хворобу, адже за своїми клінічними проявами вона схожа на ангіну. Якщо ви помітили в себе або рідних такі ознаки, не легковажте і не списуйте все на звичайну застуду, а негайно зверніться до лікаря. Що раніше встановлений діагноз, то вищі шанси на одужання. Каждые 10 лет взрослые люди, начиная с 16 лет, последняя прививка в подростковом возрасте детей, и потом каждые 10 лет прививаются против дифтерии и столбняка до окончания жизни. Некоторые еще заблуждаются, думают, в детстве привились и все. Нет, во взрослом возрасте тоже существуют прививки, есть планы. Наслідки можливого спалаху дифтерії можуть бути набагато серйознішими. Якщо у випадку з кором за статистикою серед тисячі хворих помирає одна людина, то від дифтерії – від 50 до 100 смертей на тисячу інфікованих. За даними Федерального агентства Міністерства охорони здоров'я, вакцинація на 99% запобігає захворюванню. Тому не наражайте на небезпеку себе та своїх близьких. Перевірте наявність необхідної кількості щеплень та за необхідності вакцинуйтесь. Наталя Гаврилова, Дмитро Карчебан для програми новин. А наразі до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на Міжбанку такий середній курс валют. Долар США – купівля 27 гривень 42 копійки, продаж 27 гривень 56 копійок. Євро – купівля 32 копійки 13 копійок, продаж 32 гривні 32 копійки. За повідомленням Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків – 3,8 метрів на секунду. Вдень – південно-східний 6,11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13,15, вдень 29,31. Градус тепла. В Одесі сонячно без опадів. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14, вдень 30-32 з позначкою плюс. Усі випуски інформаційної програми 700 секунд ви можете переглянути на нашому сайті ismailtv.com. А це були усі новини на сьогодні. Ми прощаємося з вами та бажаємо вам тільки приємних новин. До побачення, до нових зустрічей у ефірі.